Kreuzdrakul. Shekhov be Yilizul. God Doras me! Aha, Kutra! Вітаю, шановна християнська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Два тижні не з'являвся в соціальних мережах, і саме ця тиша, скажімо так, я думаю, і в основному стала причиною цих чуток, які останнім часом ширились таращою. Про всі ці чутки знаю від друзів, від рідних, від близьких. Але сьогоднішній день він став особливим, тому що одному ботові, тому що цю людину ніхто не знає, захотілося зробити публікацію в соціальних мережах, яка наробила такого своєрідного ажіотажу. У мене просто сьогодні телефон червоний, меседжери, дзвінки, чи все нормально, хто тебе побив, можливо, хтось не бачив, тому що з дивних причин автор посту його чомусь видалив, але, ну, зачитаю. Доброго ранку, шановні. А, пост публікації. Базар міста Тараща, якийсь Валерій Михайлович, незрозуміле, особа, значить, написав наступне. Доброго ранку, шановні, як там поживає наш мер? Синяки вже позализував? І далі в коментарі розписує, що ж власне відбулося. Цей пан під час війни стряпав собі кругленьку зарплату в 360 тисяч гривень. Всього-навсього придбав новенький автомобіль, але є Бог на світі. Приїхали моцні хлопці і невельми шановному пану натовкли пику. До речі, теж машині теж дісталось. Одне питання осталось невирішене, коли ви нажеретесь. І пішло, поїхало, що треба на фронт, знайшли інформацію, яке майно до виборів у 2020 році міський голова придбав. Загалом наш народ дуже такий ініціативний, коли треба десь щось, когось обпаскудити, десь внести якийсь негатив, коли ж прибрати на вулицях, допомогти волонтерам чи таке інше, нікого немає. А що стосується публікації у Фейсбуці, ну тут навипередки біжать. Так от хочу прояснити, тому що довго аналізували взагалі, звідки ці плітки могли взятись і що могло спровокувати. Ну, по-перше, міський голова вже майже більше два тижні не з'являється в соціальних мережах. Не з'являється по одній простій причині, що насправді є важливіші справи, чим займатися, це перше. А друге, в силу того, що останні публікації, там, де меценати, аграрії допомагали військовим, вони здобули якусь незрозумілу критику і в бік влади, і в бік меценатів, що я просто прийняв для себе рішення не публікуватись, не дратувати людей, скажімо так, в мережі, роботу свою ми робимо, допомогу надаємо, люди, кому ми допомагаємо, про це знають. І знову ж таки, чому, власне, от з'явились чутки, що мер в лікарні? Це наші припущення моїх друзів, тому що сиділи, аналізували. Так от, міський голова тиждень тому, в четвер, в п'ятницю, взяв відпустку. Уявляєте, в час війни взяв відпустку на два дні, четвер і п'ятниці. І люди задались питанням, знову ж таки, це те, що озвучено було людьми, що хто сьогодні бере відпустку на два дні. Значить, ліг в лікарню, тому що його побили. Одне маленьке але, що четвер і п'ятниця міський голова взяв відпустку для того, щоб можна було вільно від роботи поїхати до хлопців. Я отримав запрошення від миронівчан про те, щоб поїхати спільно, там і депутати миронівські, і волонтери, і депутат Київської обласної ради Вадим Посічнюк, наш земляк, щоб завести матеріальну допомогу, гуманітарну допомогу, ліки, рації, продукти харчування і таке інше. Власне, що й було мною зроблено, і тому про цю поїздку ніхто не знав. Їхали ми тихо, і відповідно на четвер, на п'ятницю міський голова пропав, потім тиждень знову не з'являвся. І я думаю, що саме це зникнення, ця відпустка на два дні, вона і спровокувала
появу чуток, що міський голова в лікарні, тому що десь зник, нікому нічого не сказав. Щодо автомобіля, знову ж таки, напередодні поїздки з Вадимом Посічнюком ми придбали автомобіль Volkswagen Passat B5. Дійсно придбали, але передали його Збройним силам України. Публікації про це не було, тому десь чутки пішли, що придбали автівку. А яку автівку, автор посту, видно, не захотів імкнути мізки і докласти трошки зусиль поцікавитись, що ж це за придбана автівка. За зарплату в 360 тисяч я вже і говорити не буду. Тема вже заїжджена, об'їжджена. Ну, мені, звичайно, приємно, що в соціальних мережах моє і особисте життя, і розмір заробітної плати значно вищий, ніж в реальному житті. Тому, ну, 360, давайте відразу 500 тисяч гривень, от, щоб уже всім було спокійніше, і на цьому ставимо крапку. Так от, здавалось би, з одного боку така кумедна цікава ситуація. От, мера побили, потім пост зник, але я написав заяву правоохоронні органи, тому що даний пост, я вважаю, і взагалі ця ситуація із наклепами на міського голову, тому що, ну, жодна з інформацій не підтвердилась. Більше того, була навіть інформація, що мер придбав Теслу за 2 мільйони гривень, напився в Києві, розбив її, за що, власне, і поплатився. Поліція побила і забрала права. Навіть такі чутки були. Тому в мене є всі підстави вважати, що ці чутки, ця вся політика, яка вводиться в тому числі і нашим військовим, і нашим волонтерам, і пересічним людям, це в деякій мірі може мати місце вплив саме Російської Федерації в умовах війни. Тому що саме дестабілізація влади в умовах війни, вона в першу чергу грає на руку Російській Федерації. Тому мною було сьогодні написано відповідні заяви до відповідних служб. Крім того, сам пост цього пана Валерія Михайловича, от, він унеможливлює ідентифікувати його. І я думаю, що принаймні служби встановлять дану особу. І це дасть мені можливість звернутися до суду з позовом про захист честі, гідності, ділової репутації. Знаю, що під відео знайдуться коментатори, які скажуть, він судами всіх лякає, але був уже пан Ігор такий під час виборів, який змусив мене своїми діями звернутися до суду. І от мені дуже подобається, коли цих чорноротих чоловіків зазвичай притягуєш в суд, і вони ніяковіють як хлопчики, і потім розказують, що це взагалі не вони писали, взагалі вони до там Кривошеєва ставляться з повагою, таке інше. От. І я прийняв для себе рішення, от, щоб не втратити навики адвоката, вільний від роботи час, хоч його й мало, буду просто скрінити всі такі пости, коментарі, просто притягувати цих колаборантів, на мою точку зору, до суду. І вже в суді вони будуть пояснювати, з якою метою вони робили ті чи інші публікації. Це може комусь подобатись, може не подобатись, але я, крім того, що я посадова особа, я, звичайно, чоловік, який має якусь і гідність, і гордість до себе, і я не дозволю нікому обріхувати і паскудити моє ім'я, тим паче, якщо це незаконно. Тому можете продовжувати далі гратись в ці ігри, а з якою метою це робиться, я думаю, правоохоронні органи встановлять. Живий, здоровий, завжди на роботі, задля громади, задля України, ваш Михайло Кривошеєв. Слава Україні!